Доброго дня, мене звати Аліна. Ми малозабезпечена сім'я з Харківської області. На жаль, сталося так, що на нашу землю прийшла війна. Ми з Харківської області, і майже 70% нашої області було окуповано. На превеликий жаль, наші підприємства закрилися. Були майже все розрухою. До війни я працювала розкрійником у швацькому цеху. Вийшло так, що з нашого маленького містечка, в якому ми проживали, прийшлось переїхати в більш друге безпечне місце в цій ж Харківської області, бо в нашому районі була ТЕС, її постійно обстрілювали. І мені з маленькими дітьми було опасно там жити. Так як зараз немає роботи, ні садочки, не роблять ні школи, ніяке підприємство, грошей не вистачає ні на що. Дрова дуже дорогі, потрібні обігрівачі, одяг, ліки, дуже потрібна фінансова та гуманітарна допомога. Просимо вас з дітками допомогти нам.